Мар'яна Ковальчук приїхала на нагородження з Кременця. Її чоловік Василь Ковальчук воював на запорізькому напрямку у складі 128-ї бригади. Сьогодні жінці вручили орден за мужність, який Василю дали посмертно. Казав, що мусимо гнати ворога. Як не я, то хто. Не забувати, якою ціною дається свобода. І пам'ятати наших хлопців, наших героїв. Нагороду свого чоловіка отримала також Ольга Заболотна зі Скалата. Вона розповідає, він був призваний до лав ЗСУ та загинув на Харківщині. Коли він пішов на навчання вже, то він почав говорити, що потрібно йти воювати, бо всі не можуть бути вдома. Вшановувати героїв, які загинули. І навчитися суспільству вшановувати героїв, які приходять звітом. Тому що це, я вважаю, що це є проблема нашого суспільства. Тому що мені здається, що нам бракує багато в чому толерантності і багато є людей, які просто хочуть жити в Україні і хочуть України, але хочуть бути осторонь всього. Усього посмертні нагороди за загиблих героїв отримали 28 родин з Тернопільщини. Присутні помолились за захисників і вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.